Ефір АТР триває. У студії Катерина Вишневська. Найближчу годину ми говоритимемо наживо про найцікавіші і найактуальніші події. Тож залишайтеся з АТР, робіть гучніше, бо нам є про що розповісти. НАБУ затримало Гладковського Свинарчука. Яке покарання світить екс-заступнику секретаря РНБО? Верховна Рада працює 50 днів. Чи задоволені українці новим парламентом? Соціологи порахували, скільки українців по-доброму ставляться до Росії. Вражаючі дані. Вітаю всіх, хто долучився до прямого ефіру телеканалу АТР. Катерина Вишневська разом із вами до 21-ї години задля обговорення найактуальніших тем. Я вітаю наших гостей. Михайло Волинець, народний депутат від фракції «Батьківщина». Добрий вечір. Добрий вечір. Та Тарас Чорновіл, народний депутат України декількох скликань, з 3-го по 7. Вітаю вас. На щастя, тільки по 6. Ви мені зайве не домовляйте. Добре, дякую. Дякую. Доброго вечора. Так, розпочнемо з найгарячішої новини. Сьогодні детективи Національного антикорупційного бюро затримали екс-заступника секретаря РНБО Олега Гладковського при спробі вилетіти з України. Пізніше сайт корпорації «Богдан» повідомив, що в знак протесту Гладковський оголосив голодування. Олег Гладковський називає незаконним його затримання та на знак протесту проти свавілля правоохоронних органів оголошує голодування. За його словами, жодних обмежень на виїзд за кордон ніколи не було. Повісток із викликами на допит чи проведення слідчих дій не надсилалось. Називаючи брудним піаром сьогоднішнє затримання, Гладковський наголошує на політично вмотивованому незаконному переслідуванні, яке не має нічого іншого на меті, аніж створення картинки для телебачення. Ну, власне, голодування поки що обговорювати не будемо, а зупинимося на самому факті затримання. А, пане Михайло, на вашу думку, чому воно відбулося саме зараз? Ну, поки що йде коротка лента повідомлень, і ми не бачимо повної інформації. Ми цитуємо лише пана Гладковського. Але треба повернутися трошки в минуле, що творилося в оборонпромі, і скандали, і прослуховування, і тому подібне. Тому давайте зачекаємо хоча б добу, якщо голодування витримає пан Гладковський. А ваша думка? Ну, перше, якби воно відбулося вчора або відбулося завтра, ми теж би ставили питання, чому відбулося саме в цей день, а не в якийсь інший. Відбулося тому, що саме на цей день слідчі вирішили зробити відповідно якусь дію. Питання, для чого вони саме зараз вирішили її зробити, отут можна трошки думати. Заява про те, що нібито він хотів покинути Україну, превентивний зробив захід, що він не втік, вона трохи не витримує критики. За останні 4 місяці, вже його адвокати про це повідомили, він разів 4, по-моєму, чи 5, щось вони сказали, покидав Україну, вилітав, повертався, тобто насправді чогось особливого не відбувалося. Тим більше відбулася одна маленька проблема. Якби його затримали до того моменту, як йому відмовили у виїзді, тобто його не пропустили спочатку на кордоні, потім він вертався десь в кафе, заїхав, там з кимось розмовляв по телефону, і там його затримали. Насправді, в затриманні чогось особливого нема. Якщо є провадження, якщо хочуть відкривати далі якісь там відповідні справи, ну, мабуть, можуть. Але сам факт невипуску без запобіжного заходу, без моменту того, що він до того не був затриманий, вже є прямим порушенням. Тобто проглядається певна політична складова. Маленька ще одна деталь. НАБУ, в принципі, сьогодні лишився єдиним непідконтрольним новій владі в ручному режимі, причому непідконтрольним правоохоронним органом. Тому, з одного боку, говорити напряму про якісь політичні переслідування я би не став, але з другого боку, НАБУ критикували дуже сильно за те, що вони цю справу Гладковського далі не розкручують, не розвивають. Ну, вони вирішили її взяти жорстко в оборот. Але чим вона закінчиться, в мене питання дуже відкрите, тому що насправді шуму було багато, а чи є там реальні матеріали, після того якось все почало дуже стихати. І розслідувачі тихенько замовкли. Будемо дивитися, будемо спостерігати. Це юридичний, я хочу, щоб це був юридичний, а не політичний серіал. А от зараз давайте послухаємо, що з цього приводу затримання Олега Гладковського сказав співголова фракції «Європейська солідарність» Артур Герасимов. Після того, як пан Гладковський був попереджений, що в нього є певні обмеження на пересування, він спокійно сів в автомобіль і поїхав з аеропорту Бориспіль додому. Але це ламало сценарій шоу, тому почалися затримання і так далі. Також хотів би вам відкрити страшенну таємницю, що пан Гладковський не тільки співпрацював зі слідством, а за останні декілька місяців неодноразово виїжджав до України і повертався в Україну. І взагалі, що стосується цього розслідування, то
і Петро Порошенко. І наша політична команда перш за все, і більше навіть за інших, зацікавлені завжди в прозорості і ефективності будь-яких розслідувань. От такий коментар маємо від народного депутата від Європейської солідарності. Ні, я тільки єдине добавлю, що добре, що в цьому коментарі немає там вигородження, немає чогось. Хай слідство розбирається. Мова йде в тому, що не треба робити шоу. Тому що насправді факт затримання... Про яке шоу, власне, говорив народний депутат? Мова йде про шоу демонстративні затримання. Пригадуєте історію з Бочковським? Тоді всі підняли питання. Стоп, а якщо людину затримують не на місці злочину? Це затримання може відбутися тільки в випадку кількох статей Кримінального кодексу, коли вона там зі зброєю, коли вона загрожує життю інших людей. І то не завжди. Людину, яка навіть оту ж саму Надію Савченко, коли її затримували після того, як вона вийшла з Верховної Ради, її ніби запросили, ніби як затримували, то всі сказали, стоп, це незаконно. І сам факт затримання був скасований суддею. Потім її арешт підтримав суддя, а затримання ні. Тому в мене дуже велике питання в законності затримання. Те, що його, скажімо, могли обмежити, сказати, що ти не маєш права покидати Україну, обрати запобіжний захід під підписку про невиїзд, це абсолютно законно. Навіть арешт. Але затримання, Кримінальний процесуальний кодекс дуже жорстко вносить обмеження. А НАБУ такими речами, як правило, ігнорує. А не треба ігнорувати закони. Потім вони розвалюються в європейських судах будь-які звинувачення, якщо вони незаконно впроваджуються. Тим часом, поки тривало засідання затримання Олега Гладковського, у Верховній Раді був святкове ювілейне засідання, бо сьогодні Верховна Рада відзначає 50-денний ювілей. Таким повідомленням відкрив ранкове засідання голова парламенту Дмитро Разумков. Давайте послухаємо, що він розказав з цього приводу. Сьогодні 50-й день роботи Верховної Ради України 9-го скликання. Чому 50-й? Ми з вами досить плідно працюємо і живемо дійсно в турборежимі, за що я всім вдячний. Тому зазвичай підбивають підсумки на 100-й день роботи. В нас, я думаю, що можна підвести перший підсумок на 50-й. Ми за цей проміжок часу розглянули 209 законопроєктів, прийняли в цілому 56 законів. Я думаю, що за такою швидкістю навряд чи зможе сперечатись будь-яка з Верховних Рад України, яка була раніше. Не лише привітаннями від голови парламенту. У цей святковий день відбулася Верховна Рада, бо медіаслужба випустила промо-ролик, присвячений найяскравішим моментам та досягненням народних депутатів 9-го скликання. Давайте фрагмент подивимося цього ролика. Багато хто називає роботу Верховної Ради революційною. Але для нас це не революція, а еволюція. Тобто нормальний розвиток як парламенту, так і держави. Ми це обіцяли, і саме це ми сьогодні робимо. Будь ласка, давайте менше зайвих діалогів, давайте працювати, давайте вже голосувати. Я вас дуже прошу, народ чекає. Законопроект про столицю – це перший крок до поновлення нормального європейського самоврядування у місті. Колеги, я вас прошу, сядьте, будь ласка, і нажимайте, а потім будуть знову питання, чому хтось за вас натиснув, да? Дякую залу Верховної Ради за консенсус для того, щоб ми могли захистити права громадян. Зал Верховної Ради – це не їдальня. Це не місце для куріння. Сучасне будівництво, нові технології та більш комфортний життєвий простір для українців стали набагато ближче. В залі Верховної Ради не треба задовольняти будь-які інші фізіологічні потреби. 347 депутатів проголосували за. І тепер бізнес буде жити значно легше. Прошу народних депутатів підтримати. Реформа державної служби вже відбувається кілька років, ми її хочемо продовжити, хочемо забезпечити більш прозору і більш якісну діяльність. Давайте зробимо це разом. Ось так резюмувала медіаслужба 50 днів роботи. Тож, пане Михайло, до вас, як до чинного депутата, питання. Чим вам запам'яталися ці 50 днів роботи? Що найяскравіше ви відзначили? А хто робив промо-ролик? Ваша студія? Чи... Ні, це робила Верховна Рада. Верховна Рада. Всі свої. А що там робить президент серед них? Монобільшість. А хто буде відповідати за той вал законопроєктів, якими сьогодні нахваляються? А яка якість? Чи справді, як оцінити, наскільки покращилось життя людей?
У мене є великі сумніви. Я знаходжусь на площадці парламенту. Часто ми голосуємо спільно, але без нас також приймаються закони, які сьогодні хтось звідкись приніс, і в той же день без обговорення вони приймаються. І вони не на користь України. Так само, як постачання електроенергії з Росії, так само, як вчора вже розглядали в енергетичному комітеті законопроект, і депутати проголосували монобільшість про постачання електроенергії російської, але через дружню Білорусь. Не лише про законопроекти, вони зробили акцент. От бачите, ще на якісь моменти у залі Верховної Ради теж голова звертав увагу. На цьому проморолику, не лише на законопроект. Про те, що, мабуть, культурно необхідно вести себе в залі парламенту, бо людей це обурює. Це правда, такі зауваження треба робити, але це не досягнення. Це посміховисько для тих громадян України, які по телевізору можуть таке спостерігати. От давайте зараз подивимося результати опитування КМІСу, яке соціологи поставили питання українцям, як вони схвалюють дії народних депутатів, і от такий результат отримали. Згідно дослідження Київського міжнародного інституту соціології, повністю схвалюють дії Верховної Ради 12% українців. Швидше схвалюють 41%. Скоріше не схвалюють 19% опитуваних, а повністю незадоволені діями нардепів 11%. 17% респондентів не змогли відповісти на це питання. Оскільки не є народним депутатом, так, до вас, як до, скажімо так, незалежного експерта, от ваша думка стосовно такого рейтингу довіри до Верховної Ради, бо він дійсно дуже великий, і я не пам'ятаю, щоб він таким був колись за всі роки незалежності. Давайте так, поки що це є рейтинг довіри серіалу. Людям нав'язують далі серіал. Все, що робить Зеленський, те, що робить Разумков в залі Верховної Ради, оцей шквал законів, яких ніхто не читає, ні більшість депутатів не можуть їх, в принципі, навіть прочитати такий об'єм, і більше самі люди. Це все ще не почало бити бумерангом по самих людях. От коли почне бити, це все почне сильно сипатися. Насправді, реально у цій ситуації, от бувають різні ситуації з тою графою, яка називається «більше схвалює, ніж не схвалює». От їх 40 чимось там відсотків, от вони є дуже хиткими. Вони знакові, коли ці люди достатньо пасіонарно готові підтримати. Вони не всім задоволені, а вони пасіонарно готові підтримати цю раду. Насправді, пасіонарна складова нової влади практично зведена до нуля. Це ми, зокрема, побачили під час минулих акцій опозиції, коли такого явища, як от починається Майдан, реально починається Майдан. Завжди в кожного президента завжди був свій антимайдан. Людей, яких не треба було купувати, виводити, спеціально заганяти, які самі готові були йти. Навіть найгірших людей, таких як Янукович, були ті, хто хотіли за них стояти. За цю владу ніхто не хоче стояти. Тому, насправді, я б обмежився поки що тими 12, а решта – це любителі серіалів. А коли раптом виявляється, що через довгий перегляд серіалу тобі відключили і електрику, і інтернет, і все інше, а цей серіал може закінчитися дуже погано, починає ота велика частина дуже сильно обсипатися. А тепер щодо деяких речей, які були в цьому ролику, насправді це є персональний ролик Разумкова. Він вирішив трошки похвалитися, полюбуватися собою і трошки вдарити своїх людей, показати тих, хто йому близькі. Але не поіменно вдарити. Але вдарити, не поіменно, але по певних опонентах. Той ж самий Дубинський, який там харчувався в залі засідань, він належить до групи, яка конкурує з Разумковою, яка його критикує, він дав ляпаса. Ми ще про нього поговоримо трошки згодом. А зараз давайте послухаємо думку депутатів, які не увійшли також до цього проморолика. От Ніна Южаніна поділилася з нами враженнями від роботи у 50-денному турборежимі. Важко було працювати мені особисто. Мені здається, що за ці 50 днів і багато уроків усвоїли і «Слуги народу», тому що вони вже в певній мірі починають прислухатися, але знаєте, професійності не вистачає. Професійності не вистачає, і це найбільша біда, яка є на сьогодні. А зараз давайте послухаємо, що сказав про свої 50 днів парламенту Богдан Яременко від «Слуги народу». 50 днів – занадто малий строк, результати занадто малі для того, щоб не те, що там на лаврах почуватися, а й взагалі відчувати і говорити про якісь серйозні прориви. Робота тільки почалась. Пане
Михайло, а ви як оцінюєте свої 50 днів роботи? Складно сказати. Ми не змогли сьогодні вирішити ключові речі. Економіка провалюється, зарплата не виплачується, виробляється менше електроенергії в Україні. Замість того з країни-агресора купується електроенергія. Але ж тільки 50 днів. Ну так, що тільки 50 днів? Люди вже оцінюють результати всієї команди «Слуги народу», як і президента, як і Кабінету міністрів, і Верховної Ради, і в тому числі всіх нас, депутатів. Я ж не знімаю з себе відповідальності, але пробитися до вирішення питань було дуже складно. Я, наприклад, зустрічався з прем'єр-міністром, питаю, коли шахтарям буде виплачена зарплата, що для цього ми можемо спільно зробити. Відповідь чітка. Ми закриємо шахти, а шахтарі будуть будувати дороги. Що це таке? А це справді вони розуміють, що люди 4 місяці не отримали заробітну плату. Так, а ви ж що зробили як депутат за ці 50 днів? От що ви можете зараз сказати? Я зробив там те, може законопроект зареєстрував, чи щось там підтримав, чи щось відстояв? Я підготував, зареєстрував законопроекти, і фракція «Батьківщина», ми колективно підготували досить серйозні законопроекти по зниженню комунальних платежів, цін на газ і так далі, на інші енергоносії. Наші законопроекти не розглядаються. Ще один законопроект про ціну на газ для населення навіть комітет енергетики не розглядав, тому що в кожному комітеті є монобільшість із 60%. Тобто перспективи ви оцінюєте як не дуже добрі? А справа в тому, що якщо потрапляють на розгляд парламенту, на наш погляд, важливі законопроекти, життєво необхідні, ми за них голосуємо. Але ми голосуємо і за те, щоб вони розглядались обґрунтовано, щоб там не було валу, не було засунуто туди поправок, таких як це робив Герус і «Слуги народу». Вночі вставляє поправку до закону про ринок електроенергії, вранці збирає позачергове засідання, не набирається голосів, скликає друге позачергове засідання і протягує не на користь нашої держави. От давайте зараз поговоримо про інший законопроект, який вже набрав підтримку у залі Верховної Ради. Викривачам корупції держава буде платити. І давайте зараз подивимося, як і скільки. Винагороду викривачу-корупціонера даватимуть лише, якщо те хабарництво від 5 тисяч неоподаткованих мінімумів. Зараз це понад 10 мільйонів гривень. Мінімальна винагорода – 10% від хабара або отриманої корупціонером вигоди. Максимум винагороди обмежено. Це не більше 3 тисяч мінімальних зарплат. Станом на зараз це 12,5 мільйонів гривень. Якщо викривачів злочину кілька, винагорода між ними розподіляється з урахуванням важливості повідомленої ними інформації. А от яка ж інформація може бути корисною, то про це розповіла народна депутатка від «Слуги народу» Галина Янченко. Це можуть бути будь-які докази, будь-яка інформація. Звичайно, чим більше даних і чим точніше вони будуть. Це можуть бути документи, це може бути, наприклад, інформація про ті чи інші прізвища, про ті чи інші суми, про пов'язані особи і так далі. Чим більше інформації буде зібрано, тим фактично легше буде слідство і тим швидше, сподіваюся, кримінальне провадження може бути розслідувано і направлено до суду. Тобто фактично в інтересах і викривача, і всього суспільства надавати максимальну кількість інформації, яка може бути зібрана для притягнення корупціонерів або імовірних корупціонерів до відповідальності. А от народний депутат від фракції «Батьківщина» Сергій Власенко заявив, що у «Батьківщині» ініціативою платити викривачам корупції не задоволені. Давайте послухаємо, чим він це аргументував. Привіт, 37-й рік. Hello. Welcome back to the 37-й рік. Тобто при цьому вони дають право викривачу в подальшому не свідчити. Тобто, грубо кажучи, людина написала донос на когось, почався розгляд справи, людину тягають, потім приходять до викривача, він каже, а я свідчити взагалі не буду. Тобто це абсурд повний. Пане Михайло, от ви теж у фракції «Батьківщина», ви підтримуєте колегу? Сергій молодший від мене, а я пам'ятаю 70-80-ті роки, ці компартійна система, коли можна було розправлятися з людиною, яка ідеологічно мислила іначе.
чи він дисидент, чи не дисидент, а просто хтось комусь позаздрив. Або силовики самі писали анонімки і потім самі розслідували, ламали судьби людям і так далі. Потім прийшов час, це було викоренено. З корупцією треба боротися, законопроект потрібен, але він, на мій погляд, дещо викривлений, і тому я утримався, я голосував за поправки, які не проходили, конструктивні поправки від фракції «Батьківщина» і від інших фракцій, які також не проходили. Монобільшість без всяких пояснень говорила, що всі ці правки відхилені. Ну, наприклад, дозвольте, я скажу, наприклад, цей законопроект в багатьох моментах, дозвольте, не буде працювати в багатьох моментах, тому що там більше повноважень відсилаються до роботи ДБР, НАБУ, вибачте, ДБР, але функції мали б здійснювати НАБУ. І якраз на це ніхто не звернув уваги, хоча ми намагалися в комітеті внести зміни, а також і в залі парламенту. Давайте таке слово ще одному нашому Добре, давайте гостю. так. Пункт перший, те, про що почав Михайло говорити, я хочу це якраз підхопити. Відсилання, в першу чергу, до ДБР все поставило на свої місця. Тому що якщо корупція, це все-таки це є питання НАБУ. Відсилання до ДБР, воно пояснює, це є орган, який на сьогоднішній день дуже активно займається тим, що називається політичні переслідування. Мотивовані, немотивовані, не має значення. Просто ними займаються. І в даній ситуації дається шикарний механізм запуску. Ну, навіть якщо це буде безрезультатно, просто колосального тролінгу, переслідування і дискредитації там опозиційних політиків, опозиційних лідерів. Я хочу закінчити ще теж. І вся справа в тому, що цей закон, він суперечить, перше, конституційним нормам України і суперечить іншим законам. А як бути з 383, 384, якщо не помиляюсь, статтями Кримінального кодексу за завідомо неправдиве повідомлення про злочин і за обман суду і посадових осіб правоохоронних органів, обманної інформації? Як з цим бути? Цих людей, які будуть писати доноси, від цього звільняють. Вони не мусять свідчити. Повне порушення всієї системи правосуддя. Повне. І це дійсно, як сказав Васенко, я дуже рідко погоджуюсь з Васенко. У мене важкі були відносини з багатьма людьми з партії «Батьківщина», але я можу сказати, він правий. Це є норми, які взяті з 37-го року, і фактично влада розписалася, що законними способами боротися з корупцією вони не можуть, не спроможні і не особливо хочуть. А основне – це тролити, заганяти в глухий кут, ламати життя тим людям, які є опонентами. Так, про тролинг ви згадали. І Уляна Супрун, колишня очільниця Міністерства охорони здоров'я, розповіла сьогодні про хворобу, проілюструвавши це повідомлення світлиною народного депутата. Давайте зараз подивимося, що то за хвороба і хто ж цей депутат. Найближчим часом повідомлю про успіх у судовому процесі щодо фейків Дубінського. Але поки розповімо про наближену тему – геморой. Наші поради стандартні. Аби не було геморою, більше рухайтеся, контролюйте вагу, їжте більше овочів та цільнозернових злаків, вчасно звертайтеся до лікаря та менше читайте новини в туалеті та від туалетних медіа. Ну, пан Дубінський вже прокоментував цю новину. От ми сьогодні поцікавилися станом його здоров'я, і от що він нам відповів. Я думаю, що якщо у людини є геморой, вона про нього пише. Якщо немає, то не пише. Думаю, так. Подождіть, ну вона ж жінка. Ну, а фотографія ваша? Буває геморою? Фотографія ваша? Чому саме? Ваша, у мене немає. Як значить в неї є? От така дискусія відбулася сьогодні. От коротко, будь ласка, ваші думки щодо цього тролингу. Чи може ви якусь іншу думку маєте з приводу цього? Обоє відомі люди в Україні. Можливо, знакові, чи з знаком мінус, чи плюс. Мені невідомо, що про Супрун писав Дубінський, але пані Супрун, як в минулому виконуючий обов'язки міністра, ну, якось не зовсім коректно себе повела і, відповідно, отримала відповідь Дубінського. Посміємося. І не більше. Я не сміюся дуже, тому що насправді, ну, пані Уляна відповіла достатньо в спокійний спосіб, але на відверте хамство Дубінський завжди поводиться особливо по-хамськи, по-падлючому. В даній ситуації, я вам скажу, є двоє людей, поведінку яких я вважаю нижче своєї гідності коментувати. Це є Дубінський і Ківа. Це є двоє людей рівні один одному і по поведінці в залі Верховної Ради, про яких навіть той же самий Разумков говорив, теж випадок, коли я можу з ним погодитися. Нема що коментувати. А що говорив?
згадував, що одному про фізіологічні потреби, а другому про харчування прямо посеред залу засідань. Хто там ще курив з них, я не знаю. Якщо такий був, значить ще третій є. Такого ж рівня інтелекту. Це люди позбавлені порядності. Таких людей не можна пускати взагалі до якого рівня публічної діяльності, а тим більше очолювати країну. Давайте, добре, посміялися, як кажуть, досить до серйозної теми, бо Німеччина і Франція привітали прогрес у Мінському процесі та чекають Путіна у Парижі. Давайте послухаємо повідомлення від урядів цих країн. Вітаємо недавні позитивні зрушення в реалізації мінських угод і з нетерпінням чекаємо наступної зустрічі у нормандському форматі в Парижі, яка повинна домогтися прогресу у врегулюванні конфлікту на сході України. Ми підкреслюємо нашу позицію про те, що анексія Криму Росією є незаконною. Ось така заява. Що про неї скажете? Давайте, пане Михайло, з вас розпочнемо. Захід втомився від нас, Захід втомився від України. Захід застосовує санкції проти Росії, ми торгуємо з Росією. Тому, як багато українців, так і Захід хочуть, щоб в Україні наступив мир, нас до цього підштовхують. Але якою ціною для України? Якраз там це мало аналізується. І ми не повинні йти на поводу просто якихось заяв загальних, неконкретних, і там хапатися за формулу Штайнмаєра. Штайнмаєр сам не радий, що він так попав в центр такої уваги. І ми не отримали розведення військ. Хтось на цьому пропіарився. Відбулося збурення значної частини населення. Президент, я думаю, за цього отримав мінус 7% свого рейтингу. Скоріше всього від цього. А падіння далі буде ще і за економіку, і за інші речі. Насправді заява дуже неприємна. Вони говорять про прогрес, коли насправді прогресу не просто немає, а повний провал у Мінську абсолютно. Продовжується стрільба демонстративна навіть в тих зонах, де мало бути відведення. Чим Путін показує, що він просто тупо всіх розвів, всіх використав. Він зробив те, що хотів. Розведення відбулося, але в іншому сенсі, на вашу думку. Абсолютно в іншому, тому напівжаргованому розумінні. І західних лідерів. Путін зараз знову на коні. В нього все прекрасно. Мене лякає інше. 5 років дуже важких ситуаціях, починаючи від ситуації, коли проти нас були всі. Обама проти нас, Меркель проти нас, Оланд проти нас. Всі були проти нас на фоні початку війни. І до початку цього року вдалося таки переломити ситуацію, створити жорстку антипутінську коаліцію. 4 місяці її більше нема. Всі наші партнери, які казали, так, ми б хотіли торгувати з Росією, ми б хотіли з ними працювати, ми б хотіли піти на якісь поступки, а Україна каже правду, Україна вимагає, ми не можемо тому поступатися принципами. Зараз вони втішаться. Так, бульдозер Порошенко, який витискав з них рішення, які їм були незручні, їм був неприємний в цьому плані. Зараз вони раді. Прийшов хлопець до влади, який нічого не хоче, який вірить, що він домовиться з Путіним, що він Путіна переконає, переламає Путіна. Знаєте, Путін не таких через коліно ламав. Януковича, який при всій своїй одіозності і негативності, але все-таки не був слабкою постаттю. 45 хвилин, як мені приказували, було достатньо, щоб він його зламав, повністю перетворив на овоча. Для Зеленського вистачить, там, я думаю, навіть не хвилин, а секунд, якщо не рахувати протокольну частину. Те, що відбувається, ми втратили зовнішній фактор, зовнішньої підтримки. Зараз Захід відбувається тільки заявами і штовхає нас, розбирайтеся самі. Оця так звана формула Штайнмаєра. Я учасник процесу 16-го року, я дуже добре знаю, нема формули Штайнмаєра, це є формула Лаврова. Вона передбачає основне. Ми маємо при присутності російських військ, які навіть після виборів звідти не підуть, присутності бойовиків провести ці вибори, визнати, що там є легітимна влада, яку ми не контролюватимемо. Контролювати далі Москва, вести з ними переговори, а Захід вмиває руки, і Росія каже, нас там нема, ми контролюємо ці території далі, але це ваша внутрішня проблема. От що відбувається. І Заходу це, звичайно, приємніше, ніж підтримувати нас в дуже важкій ситуації для себе. Дякую. На жаль, час вичерпано. Михайло Волинець та Тарас Чорновіл були гостями нашої студії. Далі ефір АТР продовжить Прайм з Романом Скрипіним. У нього в гостях Андрій Білецький. Я, Катерина Вишневська, прощаюся з вами. Залишайтеся з АТР і дякую, що довіряєте.
я воровный не ем. Хума-хума, пей воду.